Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже цікавий. Ну, я постійно ж кажу, тут є такі гості маркерні, тобто люди, які приходять там через певну періодичність часу для того, щоб, так би мовити, ставити знову і знову діагноз якимсь певним сталим тенденціям. От, і насправді у мене таких гостей зовсім небагато, їх буквально 3-4 людини, які от можуть в такій ролі виступати поза, як це досить складно, насправді. От. Ну, але сьогоднішній наш гість 100% в якості такої людини може виступити, тому що це людина, яку ви прекрасно знаєте. Людина після ефірів, з яким, я тут точно знаю, люди пишуть, що холодіє, труса холодіє, да, Олексій вміє це. Це Олексій Голубуцький, відомий український політтехнолог, науковець, публіцист, ютубер, підписуйтесь, до речі, на його ютуб, який зараз стрімко, до речі, набирає популярності в Ютубі, і раджу вам підписатися, тому що якщо ви все одно вже будете дивитися щось в Ютубі про політику, замість того, щоб подивитися чергове якесь лайно собаче, яке вам пропонують різноманітні телеканали, які запрошують астрологів, ворожок, псевдоекспертів і хороших русських, то вже підпишіться на Олексія, який вам так все розвалить, що, звісно, весело вам не буде, але хоча б трошки будете більше розуміти. Вітаю вас, пане Олексію. Вітаю, дякую тобі за презентацію. Правильно назвав, як називається мій канал. Вибачте, будь Олексій, прошу. Олексій Голубуцький, дуже просто. От, я так розумію, значить, типу, вирішив під «а», але вийшло, як говориться, всіх там. Як же ж назвав свій канал Олексій Голубуцький? Запитання. Олексій, Олексій Голубуцький, Голубуцький, ніяк, да? Ладно, окей. Добре. До речі, назвав би там, не знаю, там вердикт з Олексієм Голубуцьким. Та я знаю, що це вуднічить, терпіти не можу. Ясно, добре. Ну, то жарти жартами. Але я, до речі, про хороших русських не просто так згадав. Чесно кажучи, тема, від якої, я думаю, що у мене, особливо у Олексія, який ще більше в нашій політичній системі за нею слідкує, вже просто, це навіть не знаю, це не те, що там тошнота, я от не знаю, це якась екзистенційна тошнота просто, яка вже має бути. Але на днях мій колега Віталій Портніков взяв участь в ефірі у, як би це правильно називати, персонажа на прізвище Фейгін. До речі, хочу передати великий привіт Осу Хортиця і його комунікаційникам, чи хто у вас там, які пускають цю людину лазити по передових позиціях української армії. Красавчики у вас там все з безпекою. Менше з тим, пан Портніков взяв участь в інтерв'ю з... я її так назву, ліберал-чекісткою Юлії Латиніної. Де він її дуже так екзистенційно, красиво, значить, скалашматів. Це викликало зараз, я бачу, величезний чомусь резонанс. Тобто те, що Віталій Портніков – це глиба, там людина, яка прекрасно вміє, ну це якби всі і так знають уже 30 років як. Але чомусь от-от, власне, це викликало якийсь такий вибух емоцій, що, чесно, мені стало дуже сумно, тому що, зараз я Олексію передам слово, мені цікава твоя точка зору. Чому українське суспільство продовжує паритись з приводу того, що думають з приводу нас, війни, України і ще чогось, будь-які русські. Тобто над Соловйовими ми сміємося досі, да, Кисельовими, але продовжуємо це лайно дивитися. А є якісь, типу, хороші русські, які... От, що люди в них шукають? Я, чесно, я просто не можу зрозуміти. Прошу, поясни, будь ласка, якщо у тебе є. Якраз я думаю, що Соловйова зараз особливо ніхто в Україні не дивиться, бо... Забанений. Ну, ні. Це через те, що все ж таки там занадто все ясно. Це тупа робота. У них нема задачі переконувати в чомусь українське суспільство. Так? Вони це все вже зробили протягом останніх 20 років. Робили і Соловйов, і всі ті росіяни, російські пропагандисти, які так чи інакше впливали на інформаційне поле України. А чому сприймається нами? Ну, тому що ну, це робота, це серйозна робота, яка впроваджувалася десятиріччями. Я про це постійно говорив. Я, знову ж таки, розумію, ті, хто мене знають з глядачів і слухачів, цікавились мною, я просто декілька разів це виставляв. Просто для мене це було, так мовити, показово. Це 2008 рік, свобода слова.
де я назвав декількох людей, які сиділи в студії російськими агентами, ФСБшними, так, і сказав взагалі, що це 2008 рік. Я пам'ятаю реакцію, мені плювати на реакцію них було, росіян, і навіть там не тільки росіяни були, там були зрадники, які, ну і зрадили, звичайно, в 2013-2014 році, вони зараз живуть в Росії і займаються тою діяльністю, про яку я сказав за 8 років до цього, так? І реакція, звичайно, наших колег, журналістів, експертів, які підходили до мене, ну, типа, ну, Лёш, ну, не пригибайте палку, ну, що ж ти, в конце концов, это надо же наши, как-то понимать, наши да, гости, ну, как же, да, что, ну, то все, зачем ты вот это вот устраиваешь скандал? Ну, усложняйте, Алексей, и ну, усложняйте. И в мене потім, потім, я пам'ятаю, мене запрошували і на свободу слова, коли це ще було на ICTV, так, і ну, я не подобався. Не подобався, в першу чергу, вже не тільки гості та нічого не вирішує. Не подобався продюсерам. Є такий трохи лисуватий продюсер, відомий суперпатріот, звичайно, так, який зробив все, щоб максимально, як один з багатьох там, зробили все, щоб українське телебачення було просто забите російським контентом. Вони, проблема в тому, що всі ті, хто займався нашим телебаченням, з кінця 90-х, коли пробувалося все ж таки в 90-х робити якісний український контент, коли привозили, купували американський серіал, і той же самий «Альф» перекладали, робили шоу, типу «Довгоносиків» і там, і так далі, коли намагалися оригінально. Вони зрозуміли, що це, по-перше, це занадто ризиковано. Камон, от це покоління, яке на цьому да, виросло. Це ризиковано, бо є цензурні питання, там, при Кучмі. Нащо? Іти треба по найменшому спротиву, так? І воно дорого. Простіше, коли тобі росіяни приходять, слухай, нащо ви доробляєте своє? В нас є набагато дорожчий продукт, який ми будемо за копійки віддавати, так? І на цьому робилися величезні рейтинги. Вони сюди засовували ведучих, своїх зірок, свої серіали і тому подібне. І вони повністю завоювали наш ринок, можна мозок наших українців. От скажи, будь ласка, це дуже важливе уточнення, пробачу. Чому це зробилося, хочу відповісти на питання. От, власне, це просто, це чому? Сталося не просто тому, так. Тому що вони вважають і до сих пір вважають, що український народ – це тупе бидло. От і все. Тупе бидло, якими треба просто, тобто якоїсь просвітницької задачі, якоїсь задачі, ну все ж таки, ризикуючи навіть там, вкладаючи гроші не в те, що зразу можна, ну, просто на таке найтупіше, да? Що масово зразу, але якось, ну, особливо під час становлення держави, коли державі твої там 10-15 років, дуже важливо все ж таки підтягувати аудиторію, ну, трохи на вищий, а не навпаки опускати, тобто вони так от, як роби рекламу, нібито тебе дивиться найтупіший глядач. Так, це можна вже в розвинутому суспільстві, де є інституції, де є культура, де є можливості звичайній людині купити квиток в театр, в кіно, на виставку. Пам'ятаємо, тоді люди були бідні, просто ниці, так? І культурне життя, воно існувало для дуже... І телевізор став, це був і театр, і кіно, і виставку, і інше. І замість того, щоб перетворити це в якийсь відповідний, ну, хоч трохи підтягуючий фактор, вони перетворили його в унітаз. Олексій, просто в тупий, зливний бачок, який просто заливав лайном. Так. Наші мізки. І ціле покоління, особливо людей, яким зараз більше 40, які тоді, вони не можуть, вони для них Буткевич і Голобуцький це якийсь мелоч, це ніхто. Ну, звісно. Ти розумієш, вони не можуть сприймати. А от Латиніна, П'янковський, Соловей з морозильником, якому лежить Путін, да? Це авторитети. Це авторитети, ти розумієш? І тим більше, що в них немає когнітивного дисонансу, тому що вони нібито за Україну, так? Вони би інших слухали, але ті занадто, ну, виставляють все ж таки, да, що вони проти України. А ці ж, типа, ми любимо Україну, ми хочемо, щоб Україна це, ми хочемо те і так далі. І їхня головна задача – це далі продовжувати залишатися в інформаційному полі України.
Все. От, Олексій, дуже важливе питання. Я от ще раз, тому що мені здається, все-таки оцей процес, про який ти сказав, коли на початку 2000-х велике російське бабло пішло в Україну. Особливо цей процес, до речі, парадокс, але він різко посилився з приходом до влади Віктора Ющенка. Це теж правда. Так уж сталося. Наприклад, великий російський бізнес, можна скільки завгодно не любить Кучму, але великий російський бізнес Кучма сюди не пускав. Великі російські бабки, Росукренерго і так далі, тому подібне сюди прийшли. Ну, коли? При Вікторі Андрієві. Ну, це не теж заслуга, правда. Це не заслуга Кучми. Давай так. Ну, рівень так склалося, що і в Росії, і в Україні трошки пізніше, через динаміку світових ринків, почалися дуже, виріс дуже попит на сировину. Так? Ну, бабло з'явилося. Ну, тупо з'явилося бабло. І в населення теж з'явилося бабло. І якщо до того ринок український був, ну, м'яко кажучи, такий собі, так, то після того він став більш-менш розвиватися, і тут можна було, звичайно... Що ти робиш? Ну, давай так, ми беремо там будь-яку сферу, беремо сферу там ресторанів. У нас безліч Київ-ресторанів, які просто тупо це мережі прийшли з Росії, так? Бо в них вже вони були розвинуті. Уже менше набагато. Уже набагато ні, менше. Ні, я просто тобі кажу, це чисто бізнесова історія, бо тут простіше, тут вони знають, ну, розуміло, що бізнесмену з Росії набагато простіше створювати бізнес в Україні, ніж там в умовних, не знаю, Нідерландах, грубо кажучи, так? А за цим пішли, так би мовити, і вже контентні абсолютно а речі. А от тут у мене питання до тебе, тому що у мене складається таке враження, от ще раз, бо все-таки це я не застав, я тоді просто ще вчився в університеті, я в професію прийшов тільки в 2006 році, тому, відповідно, тут я не можу сказати. І, відповідно, от мені дуже цікаво, чи не складається у тебе таке враження, що в якийсь момент часу, я не знаю, коли саме, мені здається, що це десь приблизно з моменту, коли, ну, понятно, прийшов до влади Путін, він укріпився, далі ми пам'ятаємо історію з справою Гонгадзе, з тим, коли з Кучми вибили і його всю стару команду став господин Медведчук, до речі, керівником АП, і от десь приблизно в цьому періоді, мені так здається, виправ мене, що в Росії було прийнято певне рішення про початок такої собі інформаційно-медійної експансії в Україну. І от саме з цього моменту сюди пішли великі російські бабки, саме в Тєлік, ти правий абсолютно. Сюди поїхали московські менеджери, це все почало пухнути як величезний гнійник і розпухало. Коротше, я до чого веду, що це все-таки був не природній процес, а цілком собі навіть, ну, от типа, а давайте ми от це будемо робити. Як тобі здається? Був такий момент? Ну, розумієш, деякі кажуть, що дійсно, що Путіна є якась конкретна проблема щодо України. Да. Я в це не особливо вірю. А Путін розумієш, Єльцин би робив би те ж саме, якщо б не було б можливості були просто. І будь-хто при тій конституції, при тій складенні. Я про це, передивившись нещодавно інтерв'ю Дудя з Ходорковським, ну це моя робота. Ти витерпів 4 години. 3 години. Чого ти постійно перебільшуєш? 3 години. Це ми просто з Олексієм про фільм «Ірландець» говорили. Я теж думав, що він 4 години, а він каже, що він 3. Я прийду перевірю на Нетфліксі, до речі. Так ось. І подивився, я зрозумів. Я, чесно кажучи, вважав Ходорковського, ну, трохи більш, не те, щоб розумнішим, трохи більш таким... Ну, тобто в довгій розмові, в коротких інтерв'ю він виглядає набагато більш стриманіше, набагато якось. А тут, коли довго він розмовляв, що він реально не розуміє, що він так само винний в тому, що Путін пішов. От, грубо кажучи, російська демократія, заростки, які могли б дати можливість Росії переформатуватися і перестати бути імперією, і перестати взагалі мислити імперію, це 93-й рік. Це розстріл парламенту, так? Потім прийняття Конституції, абсолютно авторитарна Конституція, яка давала величезні повноваження президенту, так? І останній цвях – це вибори 96-го року, коли просто натягнули населення Росії на те, що вони голосували за Єльцина. Тому що я переконаний, впевнений, що якщо б Зюганов переміг би на виборах чесним шляхом, був би дуже швидкий період того, що, грубо кажучи, грошей не було ж в Росії. І всі соціальні експерименти, які він міг провести, там націоналізація, закінчилось би фіаско. І ця ідея,
що взагалі можна повернення і грати на цьому повернення до Радянського Союзу, воно в експериментальному варіанті, і це було добре і для нас, бо це нам би показало. Бо не забувай, в 96-му році найбільшою фракцією в українському парламенті була фракція комуністичної партії. Так. І вона такою залишалася ще практично, блін, до початку, до 2000 виборів 2004 року. До довго, довго. Да, дуже довго залишалося, так? Та ні, ну 98-му вони вже. Якщо б населення Росії, населення України побачило би, що повернення Радянського Союзу неможливо апріорі, я в цьому не сумніваюся навіть, тоді б закінчилося би. Це як з болгарами, коли комуністи прийшли до влади в кінці 90-х, їх потім закидували парламент камінням, і Болгарія після цього пішла нормально, да, повільно, там є проблеми, але пішла і стала членом ЄС і членом НАТО. І більше вже не хоче експериментувати з світлим минулим. Тобто, ці люди, які зараз нас вчать, і які нам постійно розповідають, як вони нас люблять, і що ми правильно робимо, що неправильно робимо, вони як були імперцями, так і залишаються. Конечно. Вони не помінялися. Да. Тобто, якщо в 60 років, після 10 років відсидки, Ходорковський, який бувший мільярдер, а зараз мільйонер, не може цього осягнути, вимагати це від більш простих людей, ну дуже важко. І ці люди, тому я вивів таку формулу для себе, і для сприйняття формули «хороший русский». От коли Ходорковський, ну, Блатинін це вже, от ці люди, коли вони, в них будуть руки по локоть в російській крові, коли вони будуть фінансувати, не просто, як Чичваркін, там, медичні препарати купувати, щось там розповідати про підтримку ВСУ, а конкретно, що вони готували, збирали конкретних росіян, які б, щоб вони служили в добровільчих цих це все, що РДК, там створено, так далі, да. І що вони вбивали росіян, тупо вбивали росіян, да. І тоді, коли наступить час Х і з нашою допомогою вони отримують шанс захопити владу, чи яким чином поміняти владу в Росії, що в них не було навіть спроби цієї імперії, тому що їм, ну, грубо кажучи, російський народ, зважаючи, що вони, так мовити, знову ж таки, повторюю, по локоть повинні бути в крові російського народу, і в них іншого варіанту, ніж повністю реконструювати Росію, в іншого варіанту не буде. Це єдина можливість, яку зараз, бо ще я не вірю, не в розпад Росії, ну такі от, що от він якщо відбудеться, то це не в залежності від того, чи хочемо ми, чи не хочемо. Це такий історичний процес, який взагалі спрогнозувати неможливо. 100%. Тому, повертаючись до дискусії Портнікова-Латинина, я не сумнівався, що він її повністю розіб'є. Портніков, при всіх, так би мовити, там можливих питаннях до нього, там які є, він інтелектуал. Це які, треба які відмітити. До нього питання? Він журналіст, ні, ні, ну я маю багато людей там, може, слухай, я ж коли це роблю, я читаю, що там, то що він там когось не підтримав, щось те, потім дуже багато закликів. Друзі, дайте в сраку, журналіст вообще ми нікого не забирає. Ну, що він дуже багато працював в Росії, добре, це немає. Я так це... до якого року? Це до 2000-го? Немає. Для багатьох вже і це вже є, так би мовити, ознакою. Я не про це. Я про те, що він все ж таки одну помилку зробив. Яку? Що взагалі пішов на це. Та. Це вже. Це, розумієте, я собі задавав це питання, коли мене кликали, так, на різні російські. При тому в мене навіть симпатії були, там, наприклад, до Пономарьова. Він все ж таки організовував, то у нього був такий утро февраля. І да, є, да? І якось я два чи три ефіри на якомусь етері я просто не витримав і сказав ведучому, що він долбайоб. І звичайно, припинилася наша співпраця на цьому. Я не бачу, я от просто от розумію, що це не має жодного сенсу, що я в будь-якій дискусії з росіянами виступаю в ролі, грубо кажучи, відігрувача якогось сценарію, який не мій сценарій, так? Так. І тому я про це написав, поговорив, ще раз повторюсь. Латиніною головна задача і всіх них залишатися в інформаційному полі України. І чим більше українців входить до неї на етери, тим більше вона там буде затримуватись. Просто, чисто сценарно, ФСБ чи там ту ГРУ, які порахували перегляди Ютуба, зрозуміло, що Арестович вже всіх задовбав. Ну, просто він несе одне і те ж саме практично. Да. Він намагається постійно підняти якийсь хайп, який вже трохи починає задовбувати навіть людей, які там в рота йому дивляться постійно протягом 2 років. І їм потрібна якась
протилежна сторона, щоб не піддакували один одному. І для цього Портніков ідеально підійшов. Він, нам здається, людям, які розуміються всі теми, що він розмазав Латиніну, і це так дійсно є. А задача все ж таки, мені здається, я не думаю, що Латиніна настільки тупа, що взагалі вщен, що вона не розуміла, що її дуже поверхневі знання української історії, вони поверхневі абсолютно, так? Так. Вона ще зчепилася з цього Безбородька, і це постійно, це, що, ну, все ж таки, ну, Портніков, перше, займається, цікавиться, у нього безліч етерів, можна, подивившись пару етерів на історичні теми, зрозуміти, що він глибоко розуміється в історії. Він просто кращий журналіст набагато, да. Ні, і все. Ні, ну, це само собою. Тобто вона свідомо йшла на те, що її розмазять, розмажуть, але це їхня спецоперація, це її робота, яка продовжується і буде продовжуватись далі. Вона отримала хайп, знов ще більше коло людей знало, хто така Латиніна, полюються, як кажуться, коляться. І жруть цей кактус. Да, і все одно будуть дивитися. На жаль, отака проблема повного ігнору, чи як от я подивився на днях фільм «Слово», «Будинок слова», да? Я вже думав «Слово пацана», Олексій. Да. Я теж його вимушений був подивитися. «Будинок слова пацана». Да. Я вибачаюсь. Я дивлюся все, що може впливати на мозок, так мовити, українця. І як? Я подивні, це український фільм «Будинок слова». І словами Хвильового, оця «Геть від Москви». Так. І це не в плані, там, і він це пояснював, до речі, так? Це не означає, що взагалі там, ні. Це тип, щоб ми в собі, в першу чергу, вбили оце, от Портніков правильно все сказав про комплекс меншовартості, але проблема в тому, що опануючи нібито їм, в тому, що ми, ну, я не уявляю собі дискусії, коли англієць французам зараз будуть пояснювати, чому французька культура давніша, чи англійська культура. Це не цікаво, це абсолютно не, ну, це просто взагалі нонсенс, так би мовити. Так, всі все чудово розуміють. Повноцінна нація не вступає. Представники повноцінної нації не вступають в такі дискусії, що вони дурні від самої природи. Так? Хто краще, хто глибше, хто там ще. Це й дурна, так би мовити. Кожна нація унікальна. Кожна... І нам не потрібно, я вже не кажу про її наративи з приводу нашого партнерства, це вона повторила такі давні, такі вже закорузлі, так би мовити, ці наративи з приводу того, що ми створювали разом імперію, ну, так? Мама, ми їм ще їм придумали імперію. А що ж вона Феофана Прокоповича не задала? Це мій найбільш ненависний персонаж. Вона прочитала, що Безбородька – це 18-й сторіччя, так? А Прокопович, а Прокопович – це кінець 17-го і початок 18-го, от розумієш? Ну, вона, мабуть, в підручнику ще не дійшла до... Продовжуючи тему, прості господі, тих хороших русських. Тут інше питання. От, ну, тобто, все, про що ми з тобою говорили, тут, ну, тут нема про що, якби, і дискутувати. Це, здається, здавалось би, мало бути, в принципі, очевидним для будь-всіх. Ну, окей, ще раз проговорили. Але от є тема, яка насправді не очевидна. От ти сказав, дуже цікаво, що ти вважаєш, що, в принципі, Портніков, в принципі, не треба було з нею говорити. Ну, я з тобою погоджуся от на майданчику цього Фєгіна, прості господі, але... От є інший аргумент. От я багато людей бачив особливо. Пам'ятаєш, які у нас були речі навколо господи Андрія Куркова, навколо ще кількох наших відомих інтелектуалів, яких шеймили за те, що вони брали участь в якихось міжнародних заходах разом з цими хорошими русскими, де вони там з ними типу, там, от, значить, типу, дискутували. І от казали, ага, а значить, этим нельзя. А Портнікову можна. А почому? І отут у мене виникає питання. Чи не здається дійсно, що тут треба розводити два моменти? Тобто одна справа, коли мова йде про Україну, тут просто все російське має бути тупо, нафіг, фізично, випильно, не раз і не завжди. А от є питання, все-таки, може з, наприклад, ну, Латиніна, не Латиніна, пофігським, з ними, з Руснею, треба дискутувати на міжнародних майданчиках. І щоб Портніков, наприклад, не у какого-то там пройди світа російського на Ютубі цим говорив, а, наприклад, умовно, в Каанах, ще десь, щоб там їх, при іноземних всіх там різних аудиторії, от так от розкласти на молекули. Може, там це варто робити? Бо ти ж пам'ятаєш, у нас була така історія, що туди приїхала Русня, ми, типа, участі не беремо. От я не впевнений, що це правильний підхід. От тут цікаво, що ти думаєш. Ну, як це сказати? Ні, звичайно, що якщо формат пропонує
якась західний майданчик, грубо кажучи, так, для дискусії. Ну, тут вони керують, тут кожним, мені здається, що, ну, знову ж таки, ти розумієш, я взагалі проти будь-яких заборон. Я все це розповідаю з точки зору своєї точки, ну, зі своєї точки зору. Ну, так, краще, гірше, так би мовити, як мені здається. Так, а це далі воно. Я не приймаю рішень, я не впливаю на прийняття рішень, так би мовити. Кожний вільний, так би мовити, робити все, що йому завгодно. Так. Тому і ти розумієш, проблема в тому, що, ну, давай так, і Латиніна, і Портніков, особливо ці прізвища, так. Це люди відомі виключно в аудиторії, так. російськомовні і україномовні. Безумовно. Так, все. В нас інтелектуалів міжнародного рівня можна не тому, що в нас їх нема, просто тому, що ніхто цим не займався. У нас, ну, грубо кажучи, наше культурне наукове життя ці всі 30 років так слабенько розвивалося, так? Бо в нас же ж держава в основному займалася тим, щоб красти, а не вкладати там в багато чого вкладати, грубо кажучи, да, стимулювати там принаймні якимось чином. Да хоча б так, щоб, давай так, у нас спадщину від Радянського Союзу залишилась зневага до інтелектуальної праці. Так. Що таке інтелектуал? Чи там людина, яка, от я це постійно читаю, ах ти, очкарик, хватить болтати, так сказати, сидя на дивані, візьми лопату там, або що. Це ж постійно, так би мовити, дуже багато людей знецінюють, так би мовити, роботу інтелектуалів, взагалі інтелектуальну діяльність, не розуміючи, що саме інтелектуали створюють те, що вони потім споживають, грубо кажучи, від того, що ти будеш копати дуже вправно, найкраще і все інше, соціальні інститути і твій рівень життя, він практично не зміниться. Саме інтелектуальна робота робить можливості для того, щоб всі люди, вся нація жила, бо вона створює сенси. Ну. Інтелектуальна еліта створює сенси, так? А в нас не інтелектуальна еліта, в нас еліта, я терпіти цього слова не можу, це крадії, корупціонери, якась наволоч, якесь жлоб'є, якісь регулі... Ну, я от слідство інфо читаю. Це, можливо, не в тему зараз, але от просто показую. Я просто, ну що, типа, значить, головні інспектори на різних таможнях, митницях. Одні, значить, 22 роки, другі 23 роки, третій ще щось, так? Мерседес, брендові речі, папа, священник у ОПЦ МП. Це еліта нова вже, яка формується, так? Оце, і люди дивляться, молодь дивиться і все інше. Ти розумієш, ну дай Боже, що люди, розумні якісь молоді люди побачать Портніков, зрозуміють, що це дійсно от можна досягнути чогось, так? Якоїсь відомості навіть. Ну, да. А успіху в нашій країні, успіх, да? Успіх. Ну, типу, успіх в стилі, не знаю, навіть Маска, так? Коли людина в своїй голові, я зараз не буду оцінювати особистість Маска, я кажу, в нас же хто? Значить, кого ти, скільки ти вбив колись в 90-ті, да? Твої заслуги? Кого, скільки ти обманув в 90-ті твої заслуги, да? Кого ти трахав, так би мовити, щоб це бажано, щоб це була дочка, сам знаєш кого, так? Ну, і чому подібне? Ось, це формули успіху, да? Так. Цій державі. І інших формули успіху інтелектуальної праці майже нема. Ну, нема практично. Просто нема. І тому таке відношення, так би мовити. І ми, ну, кого виставити спікером? От уявляємо собі якусь таку дискусію там Нобелівського лауреата з, не знаю, з якихось наук там американського, британського, там якогось російського інтелектуала викопати і когось, да, відтряхнути від гівна і українського, да? Ну, практично неможливо. Ну, просто неможливо, в принципі, да? Це, ну, просто, да, неможливо. Тому що, ну, ніхто не буде слухати на заході людей. От в них зараз, в них раніше був, значить, Шевченко, потім не Тарас Григорович, потім Кличко, зараз Зеленський. І Усік, да. Це чудово, що вони представляють нашу країну, але хто з них інтелектуал, тут питання
так би мовити. Ну, ти розумієш, да? Я знову ж таки не принижую. Вони всі зробили свій вклад в історію, чудово, все інше. Але це, ну хто? Хто повинен бути зі сторони, так би мовити, там Костя Дзю, а з американською, я вже не пам'ятаю, там останні, які чемпіони були. Ну, тобто, ти розумієш, про що я кажу, да? Що нема адекватного, так би мовити, рівня, да? От сприйняття, щоб, ну, щоб просто... Той же Курков, який відомий все ж таки на Заході, але він цього не зробить, бо він так не вважає. Він не буде переламувати себе, наскільки я розумію, і не буде розповідати західним, що ваша пристрасть божевільна до великої російської культури, яку ви самі створили. Це комп, ви перше, це ви да, дійсно створили, це ви комплексуєте просто перед, розумієш, комплексуєте, так? Це ваша спроба виправдати, коли вас там гвалтували протягом останніх 200 років російських солдат, вам же треба це якось було пояснювати. Це пояснювали якоюсь загадочною руською душою, яку ви, яку, коли вас, не хочу говорити словаці, да? Коли з вами щось погане, на уточку показує, да, коли з вами щось погане роблять, що це не від того, що це загадочна руська душа, так? А тому, що це вони роблять, тому що вони це хочуть, і їм дозволяють це робити. І ви перед ними не винні, що вони в Лені живуть. Це ж теж провина така, так би мовити, відчуття, особливо лівої там інтелігенції протягом останніх там років 70-80, так? Це постійно, це я пам'ятаю, це значить, не хотіли вірити в сталінські репресії, трохи почали вірити після цього 20-го з'їзду, так? Але вірили в соціалізм людським обличчям, який будує Радянський Союз. І останні інтелектуали тільки вже був Будапешт, вже була ГДР, вже були Польща подавлення, але коли треба вже прямо так в тупу, як в Чехословакії зробити, і тоді вже останні там інтелектуалі ліві, да, вже сказали, що да, ні, Радянський Союз це все ж таки якесь гівно, все ж таки, а не образ, да. І тут таке ж саме було, да. Грузія, ну це якісь там такі, ну такі не від, ну хер їх знає, що це взагалі за Грузія, Джорджія, да, штат в Сполучених Штатах, ну, типу штат в Америці чи хрен його знає що, да. Потім Крим, ну Крим завжди, ми літературу читали, там ця, як його, господи, по цій набережній Ялтинській, з балонка, як вона там називалася, Чехова, блін, дама з балонкою, да, да, оце, ну це типа, ну це ж їхня територія, ну там і все розповідала, і треба було б, щоб от тупо засипали ракетами, щоб там ліві інтелектуали, не ліволіберальні, да, почали казати, що все ж таки Росія, ну я кажу, після 22-го року, що Росія все ж таки, ну м'яко кажучи, не зовсім та країна, яку вони собі там уявляли чи хотіли уявити, так? Тобто, але Курков цього не хоче зробити, ну я для прикладу кажу, так? А інших там, яких, ну, які хоч якісь мають авторитет на Заході, їх просто нема, які можуть прийти і сказати, геть від російської культури, бо ну, вона то... нічого вам не дає, не несе. У кожної з європейських країн є своя чудова культура. І цей нібито вклад російської культури, він висосаний, висмоктаний з пальця. Просто висмоктаний абсолютно з пальця, так? Бо жодна країна європейська не стикалася з таким явищем просто... Коли ти, вони так чи інакше останні 200 років живуть в різних формах переходу до демократії. Uh-huh. І їм зображувати в літературі політичні процеси, якісь інші процеси, да, морально-етичні процеси, не було такого, ну, потреби не було, бо запиту не було, так? Бо політичне життя в Росії існувало виключно в літературі. Все, ніколи нормального життя, нормального, да, яке схоже хоч трохи на європейське, там не існувало. І це говорить біографія будь-якого, як це називається, і дуже добре сказав про Толстого Портніков, так? Це постійний факт, який це... Я прочитав всього Толстого. Всього. Ну, я всього не буду брехати, не всього, але... Ну, я прочитав все, навіть Крейцеру сонату. Порнографію. Але я все прочитав. Але коли ти починаєш читати біографію, оце повна невідповідність, угу, твого,
твого життя, твого морального обліку, так би мовити, да, тим засадам, які ти вкладав в свою літературу. Це просто якийсь жах. Це стандартна Росія. Просто якийсь жах. Просто, ну, я навіть прикладу важко такого знайти, щоб якийсь британський чи якийсь письменник настільки, ну, от він був там, не знаю, вбивцею, насильником і так далі, а писав про високі ТУ, матерії і тому подібне. Он, той же самий Оскар Уайльд. Як жив, так і писав, і, ну, і так і страждав, так би мовити. Ну. Наприклад, кажу, так? Коротше, ми з тобою приходимо до висновку, підсумовуючи тему хороших русських, що в Україні ми їх випилюємо, а що стосується міжнародних майданчиків, там треба готувати відповідну якість інтелектуалів, які могли би отак само, як Портніков це зробив тут. Їх випилюють, там, розумієш, випилюють, це такі слова, от, ну, ми там можемо. Ну, ні, я маю на увазі, що треба, вибач, будь ласка, є позиція, наприклад, медійників. І це величезне питання до людей з всяких там різних помийок, я не буду їх називати, які їх там включають, постійно клікбейтять на цьому всьому і так далі. Ви можете, тупі тварі, перестати включати їх в ефір? Хоча би. Ні. Понятно, ніхто не заборонить людині, яка шукає гівно, піти на канал якогось сраного Фєгіна или ще кого-то і знайти, ні, це лайно. Ні, понятно. Це буде. Но хоча б в медіа їх не пускати. Продовжуватись. Я спеціально зроблю де через пару днів моніторинг всіх телеканалів, навіть на ті, які я ще ходжу, так? І подивлюся, чи з'явилася після цього там Латинін. Якщо вона з'явилася, я буду... Значить, вона виграла цей раунд. Вона виграла цей раунд, і, ну, я буду робити, ну, принаймні, якщо не щодо каналів, то принаймні щодо тих ведучих, які з нею спілкуються, буду робити висновки, їм прийдеться, тобто моїм прихильникам, які мало, але вони є, слава Богу, дякую. Достатньо чи мало, до речі. Да, мало. Нормально. І прийдеться їм ще менше мене дивитися на українському телебаченні. Що на YouTube тобі підпишуться. До речі, да, це непоганий варіант. Окей, ну я думаю про це нормально. Я просто не можу цю тему не підняти, тому що це стосується моєї професії. Власне, коли я про це кричу, то як би там чимало людей кажуть, що ви там типа перебільшуєте. Ну от тепер, власне, колишній співробітник «Укрінформа» і там співробітник «Української правди», велике дякую, написали дуже хорошу статтю про те, що, ну, про те, про що ми говоримо, що Єрмак, його права рука, мадам Дар'я Азарівна, займаються тим, вже давно, вони цим давно займаються, але війна їм подарувала можливість повернути не просто найгірші практики часів Януковича, Медведчука, а просто їх уже напряму впроваджувати. Тобто історія з державним агентством «Укрінформ», яке, до речі, при минулій владі при всіх моментах дуже добре працювало і змогло відчиститися від звання партійного лістка партії регіонів, яким воно було при Януковичі свого часу. Ну і от, власне, вся ця епопія з отим от... слово погане підібрати, халуйом на прізвище Олексій Мацука. Це той самий, який сидів, розказував, що його в Маріуполі очень волновало тут вопрос, що діти ділали переход в, так сказати, в геї, і чому їх не вивезли. Да, це от людина на повному серйозі розказувала на медійній великій конференції, паралельно займаючись провадженням прямих темників на «Укрінформі». Прямих темників повністю не дає. Тобто, ну от зайдіть, почитайте цю статтю, шановні глядачі і слухачі, тому що це цікавий момент. Я такого не бачу, чесне слово, я таких темників не пам'ятаю. Навіть це Януковича, воно по-іншому вже працювало. Це тупо от ті самі темники часів Медведчука, 2003 там рік. От класичний, коли списочок тем, спікери, які треба, і небажані спікери. Там, звісно, просто волосся дибки стає від небажаних спікерів, бо уявіть собі, наприклад, по небажаним спікерам, наприклад, написано «не давати слова людям, яких нема давно води на Дніпропетровщині». Ну і так далі. Тобто це покидьки. От ті, хто це робить, це прямі мерзотники і покидьки. По-іншому їх назвати неможливо. Зараз вони намагаються, після того, як це все більше починає накручуватися, звільненням Мацуки і призначенням хорошої людини туди зараз, пана Черєватова, яку я дійсно дуже поважаю, якби прикрити свою сраку. Але, ну, от це все, щоб ви розуміли, це я можу тепер про це сказати, мене просили про це не розказувати. Це все було доведено от на січневій зустрічі послів J7, куди були запрошені опозиційні журналісти, де всі були кейси і про Ніколова, і про Бігуса, і про все-все-все, про схеми, коли ТЦКшники бігали, намагалися вручити повістку людині, яка розслідувала справи по СБУ. І так само і ця вся історія теж було розказано. Твоя точка зору, це до чогось призведе, чи опять потрендять 3 дні і всі забудуть? Ну, типу, хоча... Ні, ну призвело до того, що поміняли ж. Ну, просто, щоб, типу, рот закрити. Ну, що, типу, ну, все, ми убрали, це Мацука плохой. Ну, Мацука-то плохой, понятно, я про це вже 8 років кажу, що це... І не тільки я. Але окей, понятно, що нинішня ОП до себе забирає от все можливе
людське, таке, знаєте, брудне лайно, от воно по-любому вспливе у них. Без варіантів. Це ми, я розумію. Мені просто цікаво якісь наслідки. Бо ми ж реально програємо інформаційну війну, поки ці тварі бігають і забороняють говорити людям, яких не любить ОП, ми програємо інформаційну війну. Це хоч до чогось призведе чи ні? Ну, я розумію, що питання тупе і риторичне, але я вже не знаю, що ще питати з цього приводу, чесне слово. Хоч щось. Ті люди, які приймають рішення, їх не поміняєш. Тому все тут. Розумієш, я не погоджуюсь, я не знаю. Інформаційна боротьба – це дуже експериментальна. Боротьба з ким? З ворогом чи з власним народом? Розумієш, тримати інформаційну гігієну, скажімо так, бачити різницю між ІПСО і критикою, це все дуже тонкі матерії. Це потрібно, по-перше, потрібно вчитися протягом цієї діяльності, по-друге, мати досвід, мати знання, і головне, мати, не мати, вже не мати, а вже не мати, не мати постійно, так би мовити, прес зверху, так би мовити, да? Ну, тобто вузька задача, яка не дає творчій людині просто розкритися якимось чином креативно займатися цією діяльністю, грубо кажучи, так? Якщо ти поставлено в вузькі рамки, навіть суперпрофесіонал, він, ну, слухай, ну, давай так, військовий час, людині ставлять завдання робити те-то, ти зараз хочеш назвати Мацуку професіонал. Я не знаю. Це не просто непрофесіонал, це істота, яка в своєму житті зробила тільки дві речі. На грантові бабки зробила про Донбас сайт, який ніхто не читав. Це я тобі кажу, як людина, яка Донбасом займалася. І друге, це 3 роки займалася на вбитому іномовленні створенням лайна, де якраз в першу чергу і легалізувалися хороші русські. Це я кажу про дерьмо під назвою телеканал «Дом», яким і керував цей лізаблюд. Оце все, чим запам'ятали. Да, кстати, дуже успішний канал. Як його дивляться на окупованих територіях? Може, ми влізли в голову всім росіянам? Це про професіоналізм цієї персони, якщо її так можна назвати. От не кажи, будь ласка, про... Зараз ти прям дуже образливо, Олексій. Я не кажу, ще раз кажу, я не вивчав ні біографію. Ну, я за то вивчав, повір. Ну, добре, це твоя точка зору. Я не вивчав, просто я про людину, яку взагалі я знаю тільки зі слів свого знайомого з Донеччини, який зараз служить, так би мовити, це єдине джерело інформації про цю людину. Угу. Він відкликається, ну, скажімо так, більш лояльно, ніж ти про нього. Добре, це інше, це вже... Ти мені потім скажеш прізвище, я тобі розкажу, чому, напевно, бо, ладно, мовчу. Бо лояльно... Це, звісно, прекрасно. Це, ти знаєш, по кого мова йде. Чудово. Менше з тим. Я кажу про інше. Ми зараз не професіонал говоримо про те, що рішення приймається сам знаєш де. Єрмак за Рівна. Оце два рішення. Це не я не кажу, а матеріал української правди. Ну, ти віриш в те, що щось зміниться? Ні. Ну, я вірю в те, що цих людей треба просто ганьбити так, щоб у них уже рот боявся відкритися. Це єдине, що розуміють подібні істоти. Єдине. Я не вірю, що вони поміняються. Але я просто вважаю, що будь-яка людина, яка зараз є в Україні, медійник, політолог, хто завгодно, має розуміти одне. Ця влада не назавжди. І коли вас щось вимагають, коли ви на це погоджуєтесь, ну, понятно, якщо ти Мацука або Лещенка, питань до тебе нема. Але якщо ти себе вважаєш людиною, то ти себе одразу переводиш в, не знаю, в ранг неприкасаємого. Ну, якось так. Для кого? Для тебе? Для нормальної людини, ну, так, адекватної. Ну, ти так розумієш. Давай так, люди живуть же ж певними історіями, так? Баблом, практикою, репутацією, все інше. Слухай, якщо зараз я бачу людей в ветерах, які тупо шавками були Медведчука, так вони ведучими працюють уже на ну, роки. Ну і що? Це люди, яких треба просто тупо викинути, я не знаю куди. Не те, що на смітник. Треба, щоб... А хто їх зберіг? Діюча влада? Та Ткаченко, я кажу про інше. Я кажу, Подоляк. Які висновки повинні зробити цей натовп куплених політологів, експертів, медійників? Що, що? Вони ж, типа, не працюють на Росію, вони працюють на українську владу. Ну так про цих прийде я не говорю. Прийде інша влада, і якщо вони там правильно, так би мовити,
підставлять свої дупи, ляжуть і так далі, все, у них все далі буде продовжуватись. Ну, я ж не кажу про них, я кажу, наприклад, про журналістів. У нас інституту репутації не існує. Ну, так, це тусовки, ти розумієш, мене ненавидять як в тусовці, яку ти критикуєш, так в тусовці умовно цих сарасят, чи як там їх називають. Так? Так, мене теж всі ненавидять. Я в житті не жодного гранту не отримав, так? І в мене... Тобто я вважаю, що це правильно, що є альтернативна джерело фінансування альтернативних, грубо кажучи, точки зору, але до багатьох в мене таке ставлення, ну, м'яко кажучи, таке призирливе, так би мовити. Я розумію, що без західних грошей, якщо їм вони більшість з них просто взагалі просто будуть пляшки збирати на вулиці, і це максимум їхньої креативності і так далі. То я вже не кажу, що мене не люблять так само, практично усюди. Тому підписуйтесь на мій YouTube, Олексій. Це можна так казати. Це, зміш, я працював з дуже багатьма представниками влади найвищого рівня, так? І займався виборами різними людьми, так? Да, звичайно, ніколи з комуністами, ніколи з проросійськими відверто не працював. Це, звичайно, це була престорога. Але я спостерігаю, як воно все. Ну, я пам'ятаю, як починав цей хлопчик славний Лещенко, да? От що, ви його, мені плівати на нього. Хоча я там і меми пару разів намалював, ну просто гидотливо навіть на його фотографію дивитися. Ви його поливаєте останні, кажу, журналістів, конкретно тебе, конкретно дуже багатьох, поливаєте років 10 вже. І руки ми ніколи, блін, не подамо. І, хто? Блін... Та половина не поливає, половина з ним спокійно ручкається, і все. Тому що він так, з ним тусили. Ну, так він що, в нього щось гірше стає від цього? Ну, я дуже сподіваюся, що... Мені здається, що капіталізація від того ще більше його говном змішують, його капіталізація в очах певних людей тільки збільшується. Ну, побачимо, що буде після того, як ця влада піде. Ну, це слово я чую, господи, ну, я вже стомився від нього. Знаєш, єдиний раз, коли я постраждав за політичні погляди, коли, ну, типа, я працював з одними, прийшли інші, це було в 10-му році, коли мені отак конкретно казали, тобі кінець, ми прийдемо до влади, тобі кінець. Ну, я, ну, типа, працював з опонентом Юнаковича, скажімо так, щоб, тобі кінець. Пройшло 3-4 місяці, прийшли, сказали, хлопці, ви все одно найкраще. Без вас, навіть з вашими поглядами, і з вашими, і так інше. Ти розумієш? Ні, ну, Олексій, в твоєму випадку це трошки інша історія. Я просто, понятно, я кажу тобі, ну, ще раз, ну, так ці ж люди, я ж теж їх спостерігаю десятиріччями. Ну, я ж спостерігаю на цих всіх журналістів, ці прізвища, які ти називаєш. Спостерігаю, да ніхто, нічого, ну, це типу, ти розумієш, тут ще питання, ще в кого очко там грає, грубо кажучи, да? Що деякі збігають, в Росію, наприклад, да? Хоча на них ніхто навіть не готувався щось там полювання, але вони відчувають, що вони настільки винні, настільки це. А в кого не грає, кого там нормально, якісь сміливі, бам, дивлюся, цей, ну, це розумієш, це старий ідіот, там Соскін, вже з нього питань вже немає, що він постійно в російських цих приймає участь. Він же живе в Києві, він же нормально все. Я таких можна назвати Бортник, блін, нормально ходить собі, все в порядку, виступає там, сям, лінію гне. Тому, друзі, підсумовуючи наш ефір, я скажу так, це вся розмова для чого була? Не просто, щоб перемити кістки комусь, а просто, що це питання до вас, друзі. Якщо ви ведете себе як рибки гупі, які поки пливуть з одної акваріума до іншого там бортика, забуваєте не те, чому ви туди пливете, що ви взагалі рибка, ну тоді, друзі, вас будуть, извините, іметь во всі, так би мовити, дірки. Поки ви не почнете запам'ятовувати, хто що говорить і на кого працює. От просто запам'ятовуйте це і вмійте задавати ці питання. Інакше у нас будуть далі Латиніни, Шминіни, Лещенки, Мацуки і так далі. Дякую за увагу, побачимось, почуємось. Це був Олексій Голобуцький. До зустрічі.